Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Сьогодні ми розкажемо вам про найдовший у світі марафон, або іншими словами, забіг вдячності та підтримки героїв, які вже 9 років боронять нашу Україну. «29 жовтня українська молодь Едмонтона взяла участь у найдовшому у світі марафоні, який організовує відома українська служба доставки «Нова пошта» по всьому світу. Це забіг вдячності та підтримки героїв, які понад 9 років захищають, рятують, лікують і наближають перемогу України. Марафон названий найдовшим, адже так довго, як Україна бореться за власну свободу, не триває жоден спортивний забіг. Таким чином, «Нова пошта» хоче подякувати та підтримати захисників, лікарів, рятувальників, волонтерів, усіх сильних та витривалих марафонців, які не зупиняються ні на мить заради кожного з нас. Ми вам дуже всім дякуємо, ви неймовірні молодці, що в такий мороз плюс два біжите. Ви великі герої. Велика дяка тим, хто покріпив портрети героїв. Велика подяка і все, що вони зробили. Забіг проходив у парку «Вікторія». Саме тут починався маршрут для учасників. Не дивлячись на холод та сніг, який вже лежав кілька днів, наші марафонці заклали собі маршрут в 5 кілометрів, а більш витривалі поклали собі ціль в 10 кілометрів. Інші учасники чекали тут на місці з плакатами про підтримку України, а проїжджаючі авто, які за попередніх мітингах сигналили в знак підтримки України. Кожен, хто зараз тут є, у нас традиційно це робиться в кінці мітингу, але цього разу хочеться зробити це геть по-іншому, бо на підтримку цього і буде йти забіг. Я би хотіла оголосити хвилину мовчання в честь тих, хто віддав своє життя, аби Україна була незалежна. Після вступної промови учасники забігу почали загальну розминку та підготувалися до забігу. Маршрут проходив основною дорогою довкола парку. Гарних вам сил. Я знаю, що хтось біжить 5 кілометрів, знаю, що хтось біжить 10 кілометрів. Тим, хто 10, ми вас зачекаємо. Слава Україні! Сьогодні я приймала участь у забігу. Це марафон, який організовує по всьому світу «Нова пошта». Ми, хто хотів, зареєструвались онлайн. І сьогодні ми пробігли 5 кілометрів, більшість нас. Нас було десь 20-30 людей. Деякі ще біжуть, вони вирішили пробігти 10. Як на мене, це чудова ініціатива. Це нагадування світу, що війна продовжується, на жаль. Також аналогія в тому, що цей марафон це як всі ці зусилля, довгі зусилля, які українці прикладають для того, щоб досягти перемоги. Всі українці зараз біжуть свій символічний марафон. Медаль ми зареєструвалися онлайн, і «Нова пошта» нам вислала пакунок, в якому знаходилася ця медаль. Також були поштові картки подарункові і інструкція, як заповнити цей номерний знак. І просто привітальне слово від «Нової пошти», подяка, що ми приймаємо участь в цьому забігу. Унікальна медаль є символом невпинного руху до перемоги. Одна сторона присвячена героям, які понад 9 років наближають перемогу України. Друга сторона динамічна та візуалізує рух марафонця, який не зупиняється на своєму шляху, як і вся країна. Усі учасники, які зареєструвалися на сайті компанії, вже в дуже короткий час отримали свої пакунки від «Нової пошти».
На своєму номерному знакові вони мали стартовий номер з місцем для імені героя, якому присвячуєте свій забіг. Цього року ми вже вдруге доєдналися до марафону від Нової пошти. А минулого року ми приєднувалися. Зачекайте! Вітаємо, вітаємо, вітаємо! Ми вдруге вже приєдналися до цієї ініціативи і вважаємо, що ця ініціатива, яка вже існує з 2014 року, є однією з найкращих ініціатив взагалі цієї компанії. Ця ініціатива зроблена для того, щоб привернути увагу всього світу, що війна в Україні триває, війна в Україні не закінчилась, і війна в Україні вона є однією з найбільших війн після Другої світової війни. Ви можете бачити надписи і в цифрах на грудях наших учасників. Учасники забігу мали роздруківки з фактами про війну в Україні, які тільки підтверджують назву забігу. А саме 3539 днів триває війна Московії на території України станом на 29 жовтня, коли проводився марафон. Війна щодня, без зупинок і пауз. Так довго не триває жоден забіг у світі. 3750 кілометрів – протяжність лінії фронту в російсько-українській війні. Понад 12 тисяч годин – стільки триває безперервна повітряна тривога в Луганській області. Ми сьогодні пробігли приблизно 5 кілометрів на підтримку воїнів, які воюють зараз в цій війні. Я підтримав декілька груп військових, це PSD-Info, ШІШ і Кракен. Пробігли всі, була дуже класна атмосфера, не холодно, всі задоволені. Також люди були з написаними іменами героїв, які зараз воюють або, на жаль, загинули у цій війні. Найголовніше, що всі гроші, які були задоновані від цього марафону, йдуть на підтримку ППО. Тому це дуже важливо, що такі ініціативи допомагають нам поліпшувати якість ППО, поліпшують нам робити все те, аби допомагати нашим захисникам. Задонатити – це найменше, що ми можемо зробити. З'явитись на мітинг – це найменше, що ми можемо зробити. Але в сукупності і ось цих маленьких справ, насправді ми робимо одну велику. Після завершення забігу учасники змогли задонатити на підтримку ЗСУ. І традиційно після спільного фото всі разом виконали гімн України. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж каналі.